Він дивився на чоловіка, що нервово ходив по кімнаті. Лікар довго не наважувався почати розмову. У нього помітно пітніли долоні. Видно було, як довго лікар переминає у руках медичну картку. Діагноз пацієнта пролунав як вирок. Смертник. Тяжелое заболевание почек. Вылечить невозможно. Его осталось несколько лет. Він йшов лікарняним коридором, спокійний, впевнений в собі. Головний чекіст країни, який 15 років очолював КДБ. Він відправив до таборів та психлікарень мільйони невинних людей. А тепер він йшов з лікарні і знав, що помирає. Юрій Андропов. Він розумів, що з цієї миті почався зворотній відлік його життя. Але нічого вдіяти не міг. У Андропова поступово відмовляли нирки. Відтоді, аби підтримувати життя, він змушений буде кілька разів на тиждень проходити процедуру гемодіалізу або штучного очищення крові. Це була одна з найбільших таємниць всесильного шефа КДБ. Йому лишалося жити всього кілька років. І ці останні, найдорожчі роки свого життя, він присвятив кривавому сходженню на радянський престол. Таємниця життя найзагадковішого генсека СРСР. Він ріс у заможній єврейській родині, але радянська влада вбила його батька та лишила малого помирати на вулиці. Мріяв про тихе сімейне життя, але власна дружина шпигувала за ним для НКВС. Все життя він змушений був приховувати своє справжнє походження. Тікати від системи, яка породила у ньому звіра і згубила його життя. Смерть батька. 1917 рік, Москва. Він прокинувся від страшних криків, схопився, побіг. На коліні, я сказав! Посеред кімнати стояв закривавлений батько. Переляканий Гоша кинувся до нього. Пролунав постріл. І Велп Ліберман важко повалився на підлогу. Папа, чнісь! Гоша не міг зрушити з місця. Він бився у істериці, затуляв руками вуха. Плакав, благав зупинитися. Гоша сидів біля тіла батька, переляканий, самотній. Він не розумів, що відбувається, не знав, що робити. Гоші було всього 3 роки, коли він став свідком єврейських погромів. То був 1917 рік. В Росії щойно закінчилася жовтнева революція, і нова радянська влада конфіскувала у родини Ліберман невеличку ювелірну крамницю в самому центрі Москви. Так, в один день хлопець втратив усе. Безтурботне дитинство та сподівання на нормальне життя. Розірваний студентський.
1933 рік, Рибінськ. Григорій страшенно поспішав. Сьогодні мала вирішитись його доля. Кілька днів тому він блискуче склав іспит до Рибінського технікуму водного транспорту. І тепер мав дізнатися, чи зарахувала його комісія на перший курс. Григорій нервував, вишукуючи своє прізвище у списках. Маленькі літери розпливалися. І, К, ось і буква Л. Лазарів, Лапов. Ліберман. Він готовий був стрибати від щастя. Він йшов до цього довгих 10 років. Голодував, працював на залізничних станціях та ночував у вагонах. Відколи померла мати, хлопець мусив дбати про себе самостійно. Ступаючи до технікуму, він знав, що йому дадуть житло і стипендію. А найголовніше – нормальну професію. Тобто шанс вибратися зі злиднів. Скромний, нерішучий Григорій ніколи не вірив в свої сили. І зараз уперше за багато років розправив плечі. Якби мама дожила до цих днів, вона би пишалася своїм сином. Лишалося тільки забрати студентський, і мрія здійснилася б. Фамілія? Ліберман. Ліберман. Григорій не знав. У той час, як він вишукував у списках своє прізвище, за дверима кабінету про хлопця наводили довідки. Коли він увійшов всередину, його доля вже була вирішена. Ну я вже бачив своє студентство. Після революції, дійсно, в совєтських структурах було дуже багато лиць єврейської національності. Да? І, в общем, це було зрозуміло, частина большевиків і значительна частина. Были евреями. Но после того, как произошли очень важные столкновения Сталина с Троцким, с Каменевым, с Бухариным, с Зиновьевым, стало очевидно, что Сталин постепенно избавляется от евреев, и он в них видит определенную оппозицию, что ли, своим каким-то решениями. После этого держструктуры СРСР отримали чіткую директиву. Євреїв у рядах пролетаріїв не повинно бути. Так, ці люди працювали і жили, але отримувати освіту та займатися партійною діяльністю вони не повинні були. Григорій не знав про це. Він ніколи не забуде цього дня. Хлопець вийшов у коридор. Він так і не знайшовся, що відповісти. Юнак йшов, понуро похиливши голову. В спину вдарив дзвінкий сміх. Він ошелешено озирнувся. В коридорі проводив репетицію студентський театр. Перевдягнений у костюм шинкаря, хлопець плазував і низько вклонявся. На коліні, я сказав! На нього посипалися удари палиці. Це видовище викликало бурю емоцій. Публіка, що зібралася навколо, захоплено плескала у долоні. І ніхто не помічав реакції зіщуленого юнака, що не міг відвести очей від цього видовища. Тієї миті Григорій зрозумів – вони ніколи не дадуть йому спокою. І виною всьому – прізвище, яке стало прокляттям їхнього роду. Зміна масок. Андропов! Андропов! В аудиторії пронісся стурбований шепіт. Викладач помітно нервував. Андропов, є? Ваня, сіті за що? Кляте прізвище. Він все ще не міг звикнути до нього. Могли би уж. Звісно, що міг би, але вдруге повторювати помилку він не збирався. Над усе він боявся вирізнятися з натовпу.
аби не викликати підозр. Тепер він був як усі. Працьовита сирота, справжній пролетарій, з мінімальним рівнем знань та посередніми здібностями. Такий, як і решта 50 студентів Рибінського технікуму водного транспорту. Із правильним російським ім'ям – Юрій Андропов. Широко розставлені руки. Він слідкував за м'ячем. Пас, ще один. Ніхто не знав, хто насправді ховається за цим іменем. Більше не існувало Григорія Лібермана. Того дня, коли хлопця вигнали з технікуму, він прийняв доленосне рішення. Знищити всі документи і свідчення про своє походження. Померти, аби народитися іншою людиною. То були 30-ті роки. В СРСР щойно почали видавати паспорти. Отримати їх можна було в обмін на спеціальну виписку про місце і дату народження. А також в ній обов'язково вказувався соціальний статус батьків. Показати таку виписку хлопець не міг, тому вигадав цілу легенду про те, що він сирота, виховувався в дитячому будинку, який пізніше згорів. В ті часи таке траплялося доволі часто, і хлопцеві повірили. Так Григорій Ліберман став Юрієм Андроповим. Це прізвище хлопець позичив у одного з робочих заводу у місті Саратов. Після зміни документів він вдруге повернувся до Рибінська. Після репресій 33-го року у технікумі повністю помінявся склад викладачів. Тож тепер ніщо не заважало хлопцю знову стати студентом. Он, скажем, достаточно просто и быстро сумел утвердить всех мнений, что он действительно Андропов, что зовут его Юрий Владимирович. И все темы, все вопросы, связанные с его происхождением, они стали возникать уже вот как таковые только уже впоследствии, когда его не стало. Після зміни прізвища він став почуватися впевненіше. Тихий, неупевнений у собі Гоша зник назавжди. Тепер це був хуліган, душа компанії і її лідер. Він щиро вважав, що тепер ніщо не завадить йому спокійно жити. Юра мав просту радянську мрію – працювати, отримати квартиру, одружитися і завести дітей. І здавалося, все до того йшло. Допоки в житті юнака не з'явилася жінка. У ліжку з ворогом. 1940 рік. Ярославль. Він дивився у заповітне вікно, чекаючи, поки у ньому з'явиться знайома жіноча фігурка. Нарешті показалася Ніна. Вона підняла руки і показала йому маленький, згорнутий конверт. Юрій почувався найщасливішою людиною на землі. Сьогодні дружина народила йому хлопчика, їхню другу дитину. Вже минуло 5 років, відколи вони одружилися. І Андропов не мав на що пожалітися. Він ненавидів партійну роботу, але пішов на неї заради Ніни, яка зі студентських років займалася активною громадською діяльністю. І долучившись до загальної справи, досяг значних успіхів. И молодой Андропов выдвигался просто потому, что более старшие поколения руководителей выкашивались начисто. То есть был арестован весь состав Ярославского обкома партии, был арестован весь состав Ярославского обкома комсомола вместе с Косаревым. То есть все комсомольские лидеры от ЦК в ЛКСМ до обкомов в ЛКСМ, они уничтожались в годы сталинского террора. И поэтому просто
приглядывались, какой молодой человек более способен. И люди все делали тогда стремительную карьеру, не один Андропов. Посада секретаря обкому Ярославської області не приносила йому задоволення. Проте вона давала непоганий заробіток. Подружжя Андропових нарешті перебралося з комуналки до власної квартири. Кар'єра Юрія йшла вгору. Допоки він не постукав у двері маленького кабінету. Товариш Андропов обманывает партію. Он сознательно скрывает свою фамилию. А значит, враг народа. Того дня спеціальна комісія мала вирішити, чи достойний товариш Андропов стати членом ВКПБ. Він вважав це простою формальністю. Не знаючи, яке досьє підготували на нього у партії. Його не відправлять до в'язниці. Більше того, Андропову вручать партійний квиток. В комісії врахують попередні заслуги хлопця і вирішать використати його на користь партії. З того дня Андропову доручатимуть найскладніші та найнебезпечніші завдання. І він не зможе відмовлятись. Адже стане заручником системи, яка породить в ньому монстра. Видача партквитка не була актом доброї волі. Цим людям було вигідно мати такого партійця, як Андропов. Вони мали на нього компромат. Це був найкращий засіб впливу. Звісно, Андропова був вибір – відмовитись і померти як ворог народу, або погодитись, поїхати до Карело Фінської Республіки і стати одним з тих, кого він ненавидів все життя. Стати зрадником, допомагати голові карельського ЦК чистити ряди партії, шпигувати, доносити. Він не хотів цього, але іншого вибору не було. Человек тогда, в то время, сам не определял свое будущее. Никто, ни из партийных, ни из комсомольских, ни из даже советских государственных лидеров, не определял своей собственной карьеры. Вы были частью кадров партии. Він ворочився у ліжко, тихо перевертався, аби не розбудити сплячу дружину. Андропов не міг спати. Він перебрав у голові всі можливі варіанти, десятки імен. І кожен раз повертався до одного – Ніна. Вже кілька років вона працює у НКВС. Лише вона могла розказати правду про його походження. Він сам колись розповів їй про своїх батьків і жорстоку розправу над ними. Відкрив справжнє прізвище. Більше ніхто не міг знати. Андропову було погано. Він лежав поруч з жінкою, яку колись кохав над усе, і не міг торкнутися її. Не міг бути поруч. Тієї ночі він тихо збере свої речі і поїде до Карелії. Сам, не сказавши ні слова дружині. Відтоді родина перестане для нього існувати. Ані дітей, ані Ніну Андропов більше не побачить. Він старанно виконуватиме всі партійні доручення. Зрештою доб'ється розлучення з дружиною, яка зрадила його. Якби Андропов, звісно, був до мозга костей карьеристом, и уже тогда смотрел в будущее и думал, что ему нужно делать великую партийную карьеру, наверное, он бы не стал разводиться, потому что это отягчающий и омрачающий партийную карьеру фактор. Не приветствовались и не поощрялись разводы. Такое вот невоздержание в быту. Але йому було байдуже. Андропов підкорився, бо добре засвоїв урок.
Тікати і ховатися марно. Так вже було з його батьками, так вже трапилося під час невдалого вступу до технікуму. І зараз це повторилося. Найрідніша людина, кохана жінка, зрадила його. Продала партії. Що ж, він прийме правила гри. Стане ідеальним виконавцем. Тією самою системою, яка забрала у нього все. Вбивця. 1956 рік. Будапешт. На вулицях міста панувала паніка. Тисячі людей не вийшли на роботи. Озброєний галасливий натовп збирався на майданах, готуючись до штурму радянського посольства. То був протест угорців проти влади СРСР, яка з часу закінчення Другої світової війни не хотіла покидати окуповану територію. Події того дня увійдуть в історію як криваве угорське повстання, відповідальним за придушення якого буде тодішній посол СРСР Юрій Андропов. В Венгрії відбувалися політичні крупні события, возникло опозиційне движение, потім произошло восстание. Андропов оказался в центрі внимания Центрального комитета партии Совета Министров. То есть через посла шли шифровки в Москву, через посла передавались инструкции венгерским коммунистам. То есть посол и посольство в Венгрии стало центром огромной деятельности. И пусть смеются над поэтом, и пусть завидуют вдвойне за то, что я пишу сонеты своей, а не чужой жене. Ці поетичні рядки написані людиною, яка за мить виведе на вулиці Будапешта радянські танки. За його наказом людей чавитимуть просто на місці, без жодного попередження. В тій кривавій бійні загинуть сотні людей. Тисячі будуть важко поранені. Серед них і та, кому адресовувався цей вірш. Тетяна проривалася крізь галасливу юрбу демонстрантів. Вулиці були вщент забиті людьми. Вона думала лише про одне – Юра. Що буде з ним? Вони прожили у шлюбі 16 років. Народили двох дітей. Проте Тетяна і гадки не мала. Чим жив її чоловік до їхнього знайомства? Не знала про іншу родину і розлучення з першою дружиною. Не здогадувалася про заповітну таємницю свого чоловіка. Андропов не словом не обмовився їй про своє справжнє минуле. Втім, вона любила його і тепер страшенно переживала. Немов божевільна вона неслася до нього, аби тільки встигнути, попередити. Ось вже виднілося посольство. Вона кинулася вперед, коли почула жахливі, роздираючі крики. Натовп хлинув на неї. А потім Тетяна побачила озброєних солдатів, що скерували кулемети просто на людей. Почулися постріли. На землю впали десятки людей. Але солдати не зупинялися. Тетяна із жахом дивилася навколо. Вона не вірила. Над усе їй хотілося, аби це скінчилось. Але кулемет не стихав. На вулицях можна було бачити повішених, убитих працівників госбезопасності. Це було ізліяння настоящего народного гніву. І, звісно, такі картини, вони для... не только для людей со слабыми нервами, но и для людей с крепкими нервами, в общем, запомнится на всю жизнь. Так что вот связывает ее болезнь нервная именно с этим. Він сидів біля неї вже третю добу. Андропов із болем спостерігав, як здригається у вісні Тетяна. З голови не йшла одна думка. Це він винен у тому, що сталося.
Це за його наказом радянські танки почали чавити людей на вулицях. За його вказівкою почали розстрілювати з кулеметів. Юрба втратила контроль. Треба було терміново щось робити. Він не думав, що Тетяна кинеться на його порятунок. Андропов щиро вважав, що дружина лишиться вдома, що побоїться виходити на вулицю. Але сталося інакше. Після придушення угорського повстання Андропова підвищать по службі. Його переведуть до Москви і призначать начальником відділу соціалістичних країн СРСР. Але ця перемога коштувати йому власної родини. Дружина Андропова так і не зможе оговтатися від пережитого. Її заспокоюватимуть лише сильні наркотики. І від того дня без них вона вже не зможе. Я прошу тебе, я тебе зараз... Тетяна плакала, билася у істериці, вимагаючи нову дозу ліків. Він просив, благав зупинитися, але це не діяло. І тоді Андропов вирішив, він піде з роботи, відмовиться від посад, буде сам доглядати дружину, яку не приймали звичайні лікарні, витягне її зі страшної хвороби, у яку вона скотилася через нього. Таємна угода. 1964 рік. Москва. Андропов сидів за столом, розбираючи якісь папери. У двері постукали. Всередину увійшов статний чорнявий чоловік. Вони поговорили більше години і тихо розійшлися. А вже за кілька днів генсека СРСР товариша Хрущова тихо скинуть з посади. Одним з активних учасників заколоту стане тоді вже впливовий член ЦК Юрій Андропов. На зборах партії невдовзі після цього він віддасть свій голос за нового кандидата, з яким того дня зустрічався у кабінеті – статного чорнявого чоловіка Леоніда Брежнєва. Невдовзі після цього Андропова призначать шефом КДБ, а його дружину Тетяну переведуть у найпрестижнішу закриту кремлівську клініку, де за її лікування візьмуться найкращі радянські лікарі. Лише там Тетяні, уперше після подій в Угорщині, стане краще. І щасливий Андропов віддячить за допомогу. Создается целый отдел в КГБ, который занимается вот, собственно, разработкой инакомыслящих. Это связано и с религиозными организациями, и с еврейскими организациями. Это связано и с людьми из театра, и с каких-то других сообществ. И везде начинают проникать какие-то элементы агентурного аппарата. Да, поступают сведения, а что эти люди говорят на кухнях, чем они там занимаются. И это создает определенный, в общем, такой информационный фон для Андропова. Він сидів у своєму кабінеті, уважно вчитуючись у документи. Альтман, Алвес, Бір, Ноцман, Руге – тисячі прізвищ, переважно єврейських. Ці люди закінчать свої життя у психлікарнях. Один лише його підпис, і доля цих полонених вирішена. Так, колишній єврейський хлопчик, а тепер всесильний шеф КДБ, розправлявся з інакомислячими і ворогами народу. Ліберман розправлявся з такими ж, яким був сам. Андропов, звісно ж, став займатися тим же, чим займався КГБ і до нього при Хрущові. Сажати людей, які висказували несогласие з політикою совєтської влади. Тобто, ежегодно від 15 до 20 тисяч чоловік підвергаються так званій профілактиці. Ізощрене психологічне, моральне
давление. І це видно із статистики роботи КГБ при Андропові. І все ж він не відчував себе зрадником. Андропов був впевнений, він робить це заради дружини. Якщо він не буде працювати, Тетяну викинуть з кремлівського шпиталю і відправлять до звичайної психлікарні. Він добре знав, якими методами користуються тамтешні медики. З наркоманами у радянських лікарнях не церемонилися. Андропов не міг допустити, аби після пережитого горя над його дружиною знущалися ще й тут. Аби цього не сталося, він ладен був на все. Він не хотів бути руководителем карательной или спецорганизации. Это не входило в его планы. Но он подчинился. Він підняв слухавку і обережно набрав знайомий номер. На тому кінці дроту приємний жіночий голос доповів. Тетяна Андропова почувається чудово. Вона видужує і дуже скоро зможе повернутися додому. Він схопився, немов божевільний. Їхати просто зараз, побачити, обійняти її. Він тихенько прокрався коридорами лікарні. Вона лежала на ліжку і блаженно всміхалася. Юрій кинувся до неї, підхопив, обійняв. Тетяна, здавалося, не реагувала. Він поглянув в обличчя дружини. Вона дивилася поперед собою скляним, застиглим поглядом. На обличчі грала та ж сама блаженна посмішка. І Андропов все зрозумів. Вона не видужувала. Навпаки, їй ставало все гірше. Весь цей час його обманювали. Говорили, що Тетяна видужує, аби він продовжував працювати, виконував брудну роботу. Андропову стало недобре. Він схопився за ліжко і сильно стиснув зуби, аби не видати себе. Рука слизнула, і він впав на підлогу. Смертник. Він дивився на чоловіка, що нервово ходив по кімнаті. Лікар довго не наважувався почати розмову. У нього помітно пітніли долоні. Видно було, як довго лікар переминає у руках медичну картку. Діагноз пацієнта пролунав як вирок. Тяжелое заболевание почек. Вылечить невозможно. У вас осталось несколько лет. Йшов лікарняним коридором, спокійний, впевнений в собі. Головний чекіст країни, який 15 років очолював КДБ. Він знав, що помирає, і нічого не міг удіяти. Он понимал, что он больной человек. Он вызвал врачей и прямо сказал, что сколько лет, на сколько лет я могу рассчитывать. Он прожил после этого диагноза или после этого заключения всего 14 месяцев или 13 месяцев. Андропов здогадувався, коли почалася ця хвороба. Багато років тому, працюючи у карельській розвідці під час війни, він потрапив у засідку. Дві доби Андропов сидів по горло в болоті, боячись видати себе. Після цього він кілька тижнів пролежав із сильним запаленням. Лікувався сам, бо страшенно не любив медиків і ніколи до них не звертався. А тепер було пізно. Все, заради чого він боровся, до чого йшов, все було марним. Він не зміг врятувати дружину.
а тепер занапастив і власне життя. Всі ці роки Андропов мусив догоджати системі, але нині все скінчено. Більше не було чого боятися, не було чого втрачати. А значить, тепер нема необхідності прикидатися. Навіщо працювати на систему, якщо її можна очолити? Ця думка була рятівною. І смертельно хворий, розбитий Андропов вирішив. Він стане генсеком. Прибере всіх зі свого шляху, без страху та докорів сумління. Вперше не для когось, а для себе самого. А Андропов на самом деле умирал на глазах. Болезнь почек – это, конечно, чудовищные вещи. Андропов, конечно, был обречен. Він заворожено спостерігав, як повільно по крапельниці стікає рідина. Тепер двічі на тиждень він мусив підтримувати здоров'я, лежачи на апараті штучної нирки. Він не міг здатися, ще зарано. Крапля зависла і покотилася прозорою трубкою. Один. Секретар Ленінградського обкому Григорій Романов. Сьогодні до нього прийдуть двоє. Вони покажуть йому документ. Донька Романова святкувала весілля в Ермітажі. П'яна компанія влаштувала справжній погром у музеї. Докази тому вже знайшлися. Щоб уникнути скандалу, Романов напише заяву на звільнення. Так піде перший претендент на посаду генсека. Він дивився на розпухлі вени на руках. Одна за одною туди стікали заповітні краплі. Друга. Федір Кулаков, наймолодший член Політбюро і другий ймовірний претендент на заміну Брежнєву. Сьогодні зранку його знайшли мертвим у себе на дачі. Зупинка серця. Він морщився від болю, а краплі все стікали. Третя. Генерал армії Семен Цвигун, претендент номер 3. Його нібито піймали за вимагання хабара. Готувався суд, але Цвигун, родич Леоніда Брежнєва, не чекатиме засідання. Він застрелиться у власному кабінеті. Остання крапля. Він скрутив коліщатку на крапельниці. Тепер лишалося трохи почекати. І трон звільниться. Це хроніка параду на Червоній площі 1982 року. На трибуні Леонід Брежнєв ледь стоїть на ногах. Через 3 дні він помре. Втім, цей факт нікого не здивує. Протягом кількох років весь світ із жахом спостерігатиме, як повільно згасає радянський генсек. Та ніхто не знатиме, що поруч із ним стоїть інша смертельно хвора людина – Юрій Андропов. Він став генсеком, знаючи, що жити лишилося зовсім недовго. Ця думка зводила його з розуму. Здавалося, тепер не було чого бажати, не було до чого прагнути. Шлях до влади, заради якого він жив, нарешті пройдений. І що лишалося тепер? Лише порожнеча і ці жахливі лікарняні палати, які стали його кабінетом. Було багато замислів, було багато планів, створилось багато проєктів. Возникло множество надежд, но реальных перемен было очень мало. Борьба с коррупцией, борьба за дисциплину. То есть надо было вовремя являться на работу, выполнять все требования. Проводились облавы в банях, проводилась облава в очередях магазинов, проверялись документы. Вот. То есть было много намерений, было много планов. Був дуже великий інтерес к Андропову. Всі його починання нічим не закінчилися. Хвороба Андропова виявилася сильнішою.
15 місяців його правління СРСР нагадуватимуть страшну передсмертну агонію. Він зможе пересуватися лише з допомогою охоронців. Двічі на день Андропова триматимуть на апараті штучної нирки. Колишній шеф КДБ керуватиме країною з лікарняного ліжка. Самотній, покинутий. То була його остання і найстрашніша жертва системі. Його власне життя.